Скотч для ротиків. В одній з груп Луцького дитсадку за номером 37 діти вважають, що скотч призначений для того, щоб заклеювати неслухняним діткам роти. Саме таким способом вихователька та няня цього дошкільного навчального закладу втихомирювала малечу. Вже на сьогодні виявили, що ротики скотчем заклеювати щонайменше двом хлопчикам. Робили це показово перед усією групою, щоб інші непослухи запам'ятали. Ось такими подразненнями на обличчі прийшов з 37-го дитсадка 4-річний Даніїл. Мама малюка спочатку подумала, що у хлопчика обвітрилося личко, і повела дитину до дерматолога. Вона навіть припустити не могла, що може бути причиною такої алергії, аж поки батьки інших дітей не почали обговорювати, що малюкам у групі заклеювали роти скотчем. Клейку стрічку застосували саме до Даніїла і ще до одного хлопчика. Робили це на показ, певне для того, щоб інші діти боялися. В неділю всю так, як було, до мене подзвонила мама з нашої групи, в неї дитина більш краще розмовляє і розповіла цю ситуацію, що вихователька заклеювала рота дитині із-за того, що він, моїй і ще одній, із-за того, що вони не хотіли спати лягати і шуміли. Я своєї дитини спитала, як це було і що, він мені все показав, розказав. Фотографію показала, бо Юліанівна трошки важко вимовляти дитині. Він мені показав, хто це робив. І почали виясняти, як це було. До того, головне, у вівторок до мене вона дзвонить, у вас шиє дитини щось на обличчі, заберіть його, сходіть до врача. На обличчі, може, де обвітрив. Ми пішли, ми лікувалися, а тут неділю це визнається, що це у нас скотч клеїли. А лікар що сказав, що це може бути від... Да, я переписувалася вчора з лікаршею нашою, вона, кажу, що така ситуація склалася, чи може бути це від скотчу. Вона каже, звісно, може бути, може бути алергічне або як подразнення, на скотч. Бо ж теж не ясно, з чого там, який тим клей, чи що це таке, це ж дитяче обличчя. Таку ситуацію батьки виявили випадково, адже деякі діти почали приходити додому з синцями і подряпинами. Дехто з малюків, коли батьки сварили на них, самі з власної ініціативи почали ходити у куток. І якщо куток – це можна розцінити як дисциплінарний метод, то решта речей, про які розповідають мами і тати, неприпустимі. 11 числа, це був четвер, він прийшов з садочка з гулею на позатилку і кров була така припечена до волосічка. Спитала, що сталося. Я там в садочку впав і все, і той замовчування, не хотів казати нічого. Ага. На слідуючий день після садочка він приходить, що я більш не піду в садочок, не хочу більш ходити, бо там Юлянівна кричить, сварить і б'є. Кажу, в смислі б'є? Розказує. Він розказує, що Юлянівна на нього накричала, бо десь на капюшончик не хотів поправити, чи не міг його поправити, і задала йому підзатильника, так прям показав. А ще на в нього так не факт, що це та кров була від Юлянівни, але що там відбувало, мені теж ніхто не прокоментував. Юлянівна мені сказала, такого не було. Можливо, що вона діток щось там вдівала і могла його задіти локтем. Задіти. Але що, мол, це все придумана історія, що такого не було. А це він розповідав про скотч? За скотч, так. Да, він розповідав, якби я почала це все піднімати тривогу, тому що він це розказував ще на минулому тижні, це десь 7-го числа приблизно, за скотч показував прямо так, що отак мотали бабусі. Спочатку це все почалося від бабусі, що бабусі розказав, тоді я в нього почала розпитувати, чи так було, чи дійсно це йде. Каже, він по фамілії назвав, по імені. І я думаю, подзвоню батькам вже спустя там тиждень, подзвоню батькам, спитаюся, може там хтось щось розказав, подзвонила. І батьки це підтвердили, що їхні діти так само... Почали з'ясовувати в дітей, і діти почали розповідати. Розповідати, так? Що дійсно таке було. І все, і так воно все почало вспливати. Це йому безпосередньо, вашому сину, скотчем заліплювали? Він просто це бачив. Ага. Він просто бачив, що от... А кому заліплювали? Дані і Макару, так. Дані і Макару. Я піднялася в групу. І вона каже, чого ви сюди піднялися, заборонено. А я не могла дозвонитися, бо... Дзвонимо, в неї ожидання. Ага. Я піднялася, вона каже, в мене приватна розмова, вийдіть звідси. Це хто? Юліанівна. Вихователь Юліанівна. Каже, в мене приватна розмова. Я говорю, вдіньте мою дитину. Вона каже, чекайте за дверима. Я чекаю за дверима, чую, вона кричить на нього, що давай, бігом, що дивися, такою. А це стандартно.
От, я відкриваю двері, кажу, це ви на мою дитину кричите, вона вийдіть звідси. Це моя приватна розмова. Це нормально, закрилися так і зараз ще діти. Вділи на слідуючий день смарт-часи дивитися. А вони вже дзвонить завідуча, питає, чи вони записують відео, чи записує. Вони злякалися, да, що... чи є прослушка на них, чи є відео, бо вони з камерою ці часи. Шоковані батьки почали з'ясовувати в керівництво дитячого садочку, чому так сталося, та вимагати, аби виховательку та няню, які знущалися над малечою, звільнили. Проте до сьогоднішнього ранку вихователька і надалі працювала з дітьми. Ще вчора батьки бачили її на робочому місці. І лише після того, як у дитячий садочок приїхали журналісти, завідувачка дошкільного закладу розповіла, що вихователька сьогодні звільнена. Дуже неприємна ситуація. Я за таку ситуацію, звичайно, я несу відповідальність, і себе відповідальності я не знімаю. Робота проводиться в садочку. Призначена внутрішня комісія. Вчора в нас було начальник управління освіти, практичний психолог управління освіти. На даний момент вихователь звільнена. Вихователь Віта Вікторівна, кажу, проходить розслідування. Якщо чи є причина, чи немає причини, в пріоритеті завжди було, є і буде залишатися в першу чергу інтереси дитини. А якщо є службове розслідування сторонні? Однозначно, але вихователь вже звільнено. Зазначимо, що батьки також обурюються, що зараз в рамках карантину їх не пускають у дитячий садок. Тому вони і не можуть бачити те, як до їхніх дітей відносяться працівники садочку. А ще батьки вже не довіряють персоналу і хочуть, аби в групі встановили камери. І вони могли в режимі онлайн спостерігати за своїми малюками, щоб побачити, чи не заклеюють їхнім дітям ротики скотчем. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.